СБУ затримала головного спеціаліста відділу кібербезпеки Запорізької обласної військової адміністрації. Його підозрюють в співпраці з ФСБ та передачі інформації про ЗСУ. Про це повідомили в телеграм-каналі відомства. Там зазначили, що на посаду чоловік влаштувався цьогоріч у жовтні. А за місяць до цього з власної ініціативи запропонував окупантам свою допомогу у війні проти України. Посадовець намагався приховано отримати секретну інформацію про дислокацію ЗСУ та оборонні закупівлі на території регіону. Також за завданням російської спецслужби знімав на телефон виробничі потужності заводу та військову техніку, яка там знаходилася. Затриманому загрожує до 12 років позбавлення волі. Під час роботи він робив певні правопорушення і певні дії, які спрямовані були на державну майже зраду. Тому він готувався передавати інформацію тій стороні. І відповідно до цього був уже під час, скажімо так, технічної передачі, був затриманий. А як його взагалі прийняли до УВА? Невже він не проходить перевірки перед тим, як його прийняли? Це та категорія, яка не проходила перевірки в той час, відповідно до закону.